Сьогодні вночі ворог завдав ударів по місту Харкову. Безпосередні удари були нанесені безпілотними літальними апаратами. Загалом поцілили в об'єкти Шевченківського та Салтівського районів міста Харкова. Безпосередньо у цьому навчальному закладі сталися часткові руйнування поверхів 2 та 3 даної будівлі, а також перекриття та даху. Сталася пожежа, площею склала близько 200 квадратних метрів. На місці події працювало 9 відділень служби порятунку, загалом 50 чоловік особового складу. О 5:30 дану пожежу було ліквідовано. Наразі проводяться аварійно-рятувальні роботи. Сьогодні працюємо у триповерховій будівлі, проводимо аварійно-рятувальні роботи по розбору завалів 2-го та 3-го поверху. Убираємо аварійність, знімаємо металеві та бетонні перекриття. На даному участку залучена важка техніка у виді крану, підіймача, 2 аварійно-рятувальні автомобілі легкого типу аварійно-рятувального загону спеціального призначення міста Харків та підрозділи гарнізону Луганського.